Європейська інтеграція – це є перехід на кращі сучасні стандарти. Та реформа, яка сьогодні презентується і пропонується до схвалення, це якраз є перехід в природоохоронній службі до кращих сучасних європейських стандартів, які повинні захистити навколишнє природне середовище, якість життя кожного з нас у цьому середовищі і уникати чи запобігати корупційним ризикам і корупційному тиску на малий чи середній чи великий бізнес. Хотів би також сказати, що дуже важливо усвідомити, що, говорячи про європейську інтеграцію, ми повинні розуміти, що це є, по-перше, не міжнародні відносини і зовнішня політика, це є реформа внутрішня. І якраз, коли ми говоримо про природоохоронну сферу, в Європі, в західному цивілізованому світі, це пункт політики є пріоритетним, він входить як мінімум в трійку пріоритетів державних політик. Коли ми говоримо про сучасну систему природоохоронного контролю, я хотів би сказати, що вона, крім низької ефективності, характеризується також і серйозним високим рівнем корупційного тиску. Окрім цього, ми спостерігаємо дублювання функцій в екоконтролі іншими центральними органами виконавчої влади. Дуже важливо, що є вкрай низький або майже відсутній дієвий громадський контроль, абсолютна закритість інформації про результати екологічного контролю, відсутність належних фінансових, технічних можливостей і ресурсів, слабка інституційна спроможність цього центрального органу виконавчої влади та вкрай невисокий рівень кваліфікації наших кадрів. Окремо хотів би сказати про недієві санкції, штрафи за порушення природоохоронного законодавства. І коли ми говоримо про саме покарання чи запобігання, швидше превентивність характеру цих штрафів, то хотів би поінформувати про приклад сучасності. Це дуже важливо після катастрофи на Львівському сміттєзвалищі розуміти, що найбільший штраф для посадових осіб за засмічення територій, земельних ділянок є 1700 гривень, а для фізичних осіб 1360 гривень. Ми повинні розуміти, що такий розмір штрафів говорить про їх неефективність як превентивного характеру, і це, звичайно, не є практика європейського стандарту, і ми сьогодні повинні говорити, що масовість характеру порушення природоохоронного законодавства є в тому числі пов'язана з цим.